собі цех, цех топен, це пише з газети. Хто багато думає? Він журналіст, то це його показують по телеку. Журналіст? Що це таке? Показують по телеку. Мені такого мама ще не казала. Вони, ну, журналіст, в них не було одна криша. Камера. Журналіст – це той, хто видає журнали. Кстати, моя мама журналістка. Да, тільки працює на нижньому поверсі, а я працюю на вишні, на четвертому. Там цей, у нас літній табір. Вона видає журнали «Вальяж». У неї вже шостий журнал. Журналіст – це хто журнал пише. Задає різні запитання. Я боюся крокодила, бо він може з'їсти. Бояться монстри і вовка. Я боюсь темноти, коли ніхто не, коли дуже тихо. Усяких таких драконів, поганих снів. В ліфту застрягти. Дітки бояться ведмедя, бо він хижак і може з'їсти когось. Дітки бояться динозаврів. Пожара. То що він може одніх обжечь. Я не боюсь, я можу в нього палити. Дітки бояться привидів, бо вони дуже страшні. Я не боюсь вогня, бо він дуже пече сильно. Бо він може може пекти дітей, і ми можемо померти. Бояться Дракули, бо вони, бо їх можна очі червоні стати. Це якийсь прибор і комп'ютер роботає по. Що комп'ютер роботає по телеку. Мобілізація, щоб мені теж цього мама казала. Мобілізація – це щоб сирена може, сигналізація. Мобілізація – це сигналізація. Це багато мобільних телефонів. Мобілізація мені нагадує мобільне. Може, мозок. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше, і коли доросла стану, теж любить не перестану. Матінко моя єдина, ти ж для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, за тебе, матусю мила, я кохаю над життя. І бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки поглажу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю, і ти мене любиш, хоч я не слухняна, частенько і шкоду зроблю. Та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю. Жили раз миша і жаба, вони були собі щирими приятельками. Одного разу жаба каже, нині буде весілля на тому боці ставу. Підемо туди. Миша налякалася, те тихцем сказала, що не вміє плавати. Це дурниця, відповіла їй жаба. Я зав'яжу тобі мотузок довкола шиї та перетягну тебе через воду. Тільки не бійся, миша повірила жабі та дала все з собою зробити. Але на середині озера великий птах схопив мишу та й з'їв її. Потім побачив жабу, що звисала на шнурку, схопив і жабу та й з'їв її. Отже, нехай ніхто не дозволяє зав'язувати собі мотузок довкола шиї. Хоч би це хотів зробити навіть найкращий приятель і навіть з найкращих міркувань.